зізнатися в тому, чого не робив, а потім тебе ще й побили. За таким принципом працюють сучасні СІЗО столиці. Підтвердженням цього є нічний інцидент з Олександром Барабошко, якого Печерський суд Києва ще 30 листопада постановив взяти під варту з альтернативою внесення застави у розмірі 3 мільйонів гривень у справі про секс-скандал навколо ДБР. Сьогодні біля Лук'янівського СІЗО зібрались адвокати, активісти та наші журналісти. Більше дивіться з місця подій. Одного із фігурантів секс-скандалу, блогера Круса, побили в СІЗО та начебто вимагають гроші. Про це хлопець повідомив другові телефоном. Проте звідки у СІЗО у нього взявся засіб зв'язку, невідомо. Адже у всіх затриманих тут мобільні відбирають. Слышно, що голоса є підказчики у нього там, і він говорить, що у нього вже забрали доступ і паролі к телефонам його, які з'яли до цього. І, я так розумію, це, в принципі, основна задача зараз до понеділька – винуть із нього всю нужну інформацію. Друг Круса певен, усе підлаштували працівники слідчого ізолятора, аби видурити із рідних та близьких затриманого кругленьку суму грошей. Нужно, щоб ви завтра привезли ребятам, отблагодарили їх, щоб у мене було все хорошо, 5000 доларів. Ну, то есть это как-то очень тревожно, и после этого, когда я начал звонить всем и узнавать, так, а где все-таки Саша, потому что до этого, после суда нам сказали, что его везут в изолятор, потом Саша мне сам написал, что он в Лукьяновском СИЗО, потом я узнаю, что он еще с этого аккаунта звонил еще кому-то, то есть понятно, что на него давление, и ему говорят, кому звонить, да. Відтак під стінами ізолятору зібрались близько півсотні активістів, аби підтримати затриманого та з'ясувати правду. Однак працівники СІЗО ні пари з вуст. До мене вийшов черговий по київському СІЗО. Він повідомив, що так, дійсно, мій підзахисний перебуває в вказаному закладі, але будь-якої інформації про те, що відносно нього вчинялись якісь незаконні дії, він не володіє. Усередину не пустили навіть правозахисника, мовляв, вихідний. Активістів це обурило, і вони викликали правоохоронців. У закладу зателефонував своєму знайомому та повідомив про те, що йому було нанесено тілесні ушкодження та вимагає з нього грошові кошти в розмірі 5000 доларів США. Ми просимо перевірити вказану інформацію. Друзі певні, хлопцеві просто шиють статтю. Адже копи, уже після того, як вийшли із слідчого ізолятора, коментувати будь-що відмовляються. Спілкувались лише з адвокатом. Що він нікому не телефонував та ні про що не повідомляв. Також мій підзахисний дав згоду на його фотографування, але не дав згоди на розміщення вказаної фотографії. Слідчим було його сфотографовано, та після того, як ми ознайомилися, що на фотографії не видно на ньому зовнішніх ознак тілесних ушкоджень, слідчі видали вказану фотографію зі свого мобільного телефону. Однак активісти певні, що все не так гладко, як розповідають поліцейські. Адже правоохоронці заходили без техніки. Звідки ж фото та якої воно давнини – незрозуміло. Тетяна Попко, Павло Мельник. Новини «Правда тут».